Вітаю на нашому новому розборі. Сьогодні ми говоримо про дещо абсолютно критичне для сфери комерційної нерухомості. Знаєте, сучасність диктує нам цікавий парадокс. Штучний інтелект вже виконує надзвичайно складні завдання, пише код, аналізує ринки, але при цьому більшість комерційних будівель досі працюють на базі інфраструктури, яка буквально застрягла в минулому столітті. Тож сьогодні ми розберемо суть платформи iSabe. Це інноваційне B2B рішення, яке бере базові системи контролю доступу і перетворює їх на повноцінну бездротову інфраструктуру. Для бізнесу це означає одне – можливість радикально знизити витрати. Отже, давайте почнемо з питання, яке, напевно, турбує багатьох керівників та девелоперів. Чому всі ці класні технології розумного будинку, про які так багато говорять, досі залишаються фішкою виключно дорогих преміум-проєктів? Погодьтеся, коли мова йде про масштабування на сотні або тисячі об'єктів комерційної нерухомості, економіка традиційних смарт-систем просто розвалюється, витрати стають астрономічними, а терміни окупності інвестицій – просто неприємними для реального бізнесу. Переходимо до першого розділу. І відсутня ланка – інфраструктура будівель для масового ринку. Інтернет-провайдери та постачальники послуг вже мають величезне охоплення. Вони дійсно здатні принести інтелектуальні технології ледь не в кожну будівлю. Але для цього потрібна базова архітектура, яка працює на всі мережі, а не вимагає розробки унікального проєкту під кожну локацію. І тут ми стикаємося з трьома головними бар'єрами. По-перше, це просто занадто дорого масштабувати через шалені капітальні витрати. По-друге, забагато дротів. Модернізація вже існуючої будівлі означає, що вам доведеться руйнувати стіни, а це колосальні витрати на оплату праці. І по-третє, старі системи занадто індивідуальні. Їх просто неможливо швидко та економічно ефективно тиражувати. Рухаємося далі. Розділ 2. 3 рушійні сили. Час для змін настав. Ландшафт комерційної нерухомості змінюється прямо зараз. І для бізнесу це унікальне вікно можливостей, щоб кардинально змінити підхід до управління інфраструктурою і, що найважливіше, відчутно зрізати операційні витрати. Це відбувається завдяки трьом силам. Перша – прискорення розвитку штучного інтелекту, який тепер здатен аналізувати гігантські масиви даних прямо з будівель. Друга – це зрілість протоколів зв'язку, таких як Matter та Thread. Вони нарешті забезпечили дійсно надійний бездротовий зв'язок промислового рівня. І третя сила – це глобальне зрушення від закритих систем конкретних виробників до відкритих стандартів. Усе це разом робить ший-нативну інфраструктуру реальністю. Давайте прямо порівняємо старі методи захисту та підхід iSabe. Різниця просто разюча, особливо коли йдеться про витрати та безпеку. Традиційні системи контролю доступу заганяють вас у глухий кут. Ви прив'язані до закритої екосистеми одного вендора. Це не тільки витягує купу грошей на обслуговування, але й часто тримається на застарілих технологіях, які дуже легко зламати. Натомість підхід iSabe базується на відкритих стандартах типу Matter. І тут треба обов'язково наголосити на надійності. Використання цих протоколів дає вам банківський рівень криптографічного захисту. Усі дані захищені надзвичайно надійним наскрізним шифруванням. Тобто ваші корпоративні дані в цілковитій безпеці, але при цьому система залишається відкритою для обладнання різних виробників, що радикально збиває ціну інтеграції. Ось ми підійшли до третього розділу – рішення iSabe – відкрита бездротова інфраструктура. Як же всі ці проблеми масштабування та безпеки вирішуються на практиці? Вся справа у зміні самої концепції побудови мережі. Замість того, щоб тягнути окрему дротову мережу для кожної нової системи, iSabe пропонує єдину відкриту базу – щитувачі доступу на базі Matter. Це фундаментальна перевага технології. Ці бездротові щитувачі самі автоматично підключаються один до одного і формують надійну комірчасту мережу по всій будівлі. Уявіть, що це означає для фінансового планування компанії. Вам потрібен абсолютний нуль нових дротів, а це означає колосальну економію на капітальних інвестиціях. Тобто концептуально, звичайна рутина встановлення контролю доступу перетворюється на щось набагато більше. Коли ви встановлюєте щитувач ізів, ви не просто ставите замок на двері. Ви створюєте базовий вузол бездротової інфраструктури. І вже до цієї мережі можна миттєво підключати інші пристрої екосистеми. Розумні замки, датчики протікання води, клімат-контроль. Кожна така інсталяція стає міцним фундаментом для вашої майбутньої інтелектуальної будівлі. Розділ 4. Платформа для обслуговування будівель. Як максимізувати рентабельність інвестицій через поетапне впровадження? Звісно, інфраструктура як така – це лише інструмент. Справжня цінність для бізнесу завжди криється у сервісах, які на ній працюють.
І дорожня карта платформи показує чіткий план, як витиснути максимум рентабельності. Дивіться, у фазі 1, це літо 2026 року, запускаються базові сервіси, управління доступом та відеомоніторинг. Далі, до кінця 2026 року, платформа додає захист від витоків води та енергоменеджмент. А вже у 2027 році система переходить на рівень фізичних шиї сервісів, таких як предиктивне обслуговування. Головний нюанс тут у тому, що вам не потрібно щороку знову і знову прокладати кабелі, щоб отримати ці нові круті фішки. Перекладаючи це на мову бізнесу, це пряма відчутна економія. Вся система розроблена так, щоб буквально захищати ваш корпоративний бюджет. Немає потреби довбати стіни? Супер, це радикально зрізає стартові витрати. Але найсмачніше ховається саме в операційних процесах. Розумний енергоменеджмент оптимізує кліматичні системи, підлаштовуючись під динамічні тарифи. Предиктивне обслуговування за допомогою шиї бачить знос дорогого обладнання щодо того, як воно зламається. А система захисту від витоку води може врятувати компанію від катастрофічних затоплень і величезних страхових виплат. Штучний інтелект у системі iSIP активно збирає та аналізує дані з усіх цих датчиків, охоплюючи весь спектр можливостей. Наприклад, у сфері превентивної безпеки шиї помічає потенційно небезпечні ситуації ще в зародку і миттєво сигналізує командам моніторингу. Це не просто реакція на проблему, це проактивне запобігання аваріям. І саме це безпосередньо впливає на стабільність вашого бізнесу, оберігаючи від непередбачуваних фінансових втрат. Переходимо до 5-го розділу «Розгортання масштабу інтернет-провайдерів та доведена глобальна присутність». Знаєте, можна мати скільки завгодно геніальну технологію, але для великого бізнесу завжди головне – це надійність і можливість масштабування. 11 країн. Ця цифра чітко показує, що архітектура вже готова до масового розгортання. Це вже не просто красива презентація, це реальні інсталяції та партнерства. Це доводить, що система здатна адаптуватися під різні ринки, різні будівельні норми та під найжорсткіші бізнес-вимоги. Географія впроваджень дійсно вражає. Від Канади, США та Мексики до Великої Британії, Швейцарії, Польщі, України та інших країн Європи. Це чудове підтвердження того, що такий бездротовий підхід до масового впровадження інфраструктури вже успішно вирішує головні болі операторів нерухомості по всьому світу. Це такий собі глобальний рух до розумної оптимізації. І нарешті 6-й розділ – створення інфраструктурного рівня, перенесення ШІІС з екранів у будівлі. Тут дуже важливо побачити загальну картину, куди взагалі рухається індустрія. Тривалий час штучний інтелект був чимось абстрактним, що живе лише на екранах наших моніторів, якісь чат-боти чи складні програми для аналітики. Але зараз відбувається щось неймовірне. ШІІ переміщуються у фізичний світ, прямо в стіни комерційних будівель. І саме завдяки iSIP цей перехід стає економічно вигідним, максимально безпечним та легко масштабованим. Більше ніяких захмарних початкових інвестицій для старту. Отже, ми бачимо, що цей технологічний сув відкриває абсолютно нові можливості для зниження витрат та підвищення безпеки завдяки повністю зашифрованим бездротовим стандартам. І головне питання, яке зараз стоїть перед усією індустрією – хто саме побудує наступний інфраструктурний рівень для комерційної нерухомості? Чи продовжить бізнес по-старому вливати колосальні кошти в застарілі дротові системи, чи зробить крок уперед і перейде на платформи нового покоління, такі як iSaber? Дякую, що були з нами на цьому розборі. Оцінка того, як ці технології вплинуть на вашу операційну ефективність – це ваш наступний логічний крок. До зустрічі в наших наступних розборах.